Всім привіт! Хочу поздоровити всіх українців, захисників, захисниць, наших воїнів зі святом захисника України та покрови Пресвятої Благородиці. Хочу побажати нас найперше це перемоги, миру і повернутися всім живими і неушкодженими. Ми вам всім дуже дякуємо і низький вам уклін. Ну а тепер давайте приступимо до розбору чудової української пісні «Стоїть козак на чорній кручі». Так, давайте праву руку, ой, ліву, вибачаюсь. Присутні всі акорди, окрім оцих. Стоїть козак на чорній кручі, за думи буйна голова. За ним дівчина чорноброва, і розплетена коса. За ним дівчина чорноброва, і розплетена коса. Перший, другий раз, коли проспівуєте приспів, затягнути трошки, зависити голосом. А можете все в одному цьому співати на низькому голосі. Кому як подобається. Так, тепер давайте. Права рука. Можна прекрасно програти її акордами і по дві кнопочки. Тобто куплеті ви програєте, граєте її по одній кнопці, можете де там ставити дві. Як я вам вже говорив, приспів можна заспівати декілька варіантів. Я, наприклад, мені так вона краще звучить, коли в першому варіанті, в перший раз співаєте, то заходите трошки вищим голосом співаєте, а коли другий раз, то нижчим. Можна навпаки. Нижчим, а потім вищим. Дівчина чорна брова, мій розплетена коса. За ним дівчина чорна брова, мій розплетена коса. Можете все співати в одному цьому. І перший, другий раз одним голосом. Кому як пасує. Ну все, нічого такого я більш на тема цієї пісні вам не розповім, не покажу, не научу. Слава нашим ЗСУ, слава Україні, нашим воїнам, захисникам, захисницям. Перемоги, і перемога буде тільки за нами, жодного сумніву в цьому.
Дякую дуже вам велике і до зустрічі.